Спеціальна комісія управління Верховного комісара ООН із прав людини представила доповідь про переслідування народності рохінджа в М'янмі. Згідно з документом, головнокомандувач м'янманської армії Мін Аун Хлайм і ще 5 генералів керували масовими вбивствами рохінджа і організовували масштабне переслідування з метою геноциду. ВВКПЛ ООН вважають, що всіх 6 потрібно терміново судити. Привлечение к ответственности и с международной точки зрения, и с точки зрения жителей Мьянмы произойдет только в том случае, если будет рассмотрена роль главнокомандующего Мин Аун Хлайна. И единственный для нас путь – призвать к его немедленной отставке. Комісія також склала окремий список причетних осіб, який охоплює і військових, і цивільних. Його поки оприлюднювати не будуть. Мы составили список виновных, но мы его не публикуем, поскольку считаем, что они несут не такую ответственность, как 6 вышеупомянутых. Військове керівництво М'янми також отримало копію звіту, проте його поки ніяк не прокоментувало. В Мьянме очень четкая военная иерархия. Мы считаем, что то, что произошло в штате Ракхайн, без сомнения, не могло случиться без ведома высшего военного руководства и его полного контроля. У документі також прозвучала критика щодо Facebook. Соцмережу звинуватили в тому, що її використовували для розпалювання ненависті. Реакція Facebook була негайною. У компанії вирішили видалити акаунти вищого військового керівництва, зокрема сторінку Мін Аун Хлайна. Також видалять сторінку військового телеканалу країни. Рохінджа – мусульманська народність, яка проживає в штаті Ракхайн. Ворожнеча між нею і корінним населенням триває дуже давно на релігійному ґрунті, оскільки більшість жителів М'янми сповідують буддизм. Минулого літа армія М'янми почала силову операцію в штаті, мотивувавши її тим, що збройні угруповання рохінджа стало частіше нападати на армійські блокпости. Автори доповіді пишуть, що жертвою масових вбивств у регіоні за консервативною оцінкою стали 10 тисяч осіб. За їхніми даними, солдати нападали на мирних жителів і цивільні об'єкти, жорстоко гвалтували жінок, часто це робилося групами. Сексуальне насильство під час тортур застосовувалося також до чоловіків. За інформацією ООН, жертв вибирали за етнічною чи віковою ознакою. Здебільшого, ними ставали особи боєздатного віку. Зрештою, з країни втекли близько 700 тисяч рохінджа. За добу у зоні операції об'єднаних сил жоден український військовий не загинув, двох було поранено. На луганській ділянці лінії розмежування ворог 10 разів обстріляв позиції українських військ. У двох епізодах вогонь вівся з забороненого Мінськими угодами озброєння. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська 16 разів порушили режим тиші. Тут також у двох випадках зафіксовано застосування важкого озброєння. Щодо ситуації на лінії фронту станом на сьогодні, 28 серпня. З початку доби обстановка в районі відсічі та стримування збройної агресії Росії на території Донецької та Луганської областей набула певного загострення, проте залишається контрольованою підрозділами об'єднаних сил. Зафіксовано 7 прицільних обстрілів з боку російсько-окупаційних військ, при цьому ворог активно застосовував артилерію та міномети. Загалом, лише протягом цього ранку російсько-окупаційні війська здійснили близько 30 пострілів з артилерії калібру 122 мм та випустили 20 мін калібру 120 мм. Вчергове нагадаємо, що ці калібри заборонені до застосування Мінськими угодами. Також зазначимо, що від початку поточної доби втрат внаслідок бойових дій серед українських військовослужбовців немає. Президент США Дональд Трамп оголосив про швидке скасування НАФТА – північноамериканської зони вільної торгівлі. Вашингтон і Мехіко створили нову угоду, яку Трамп назвав однією з найбільших торговельних домовленостей для його країни. Під час прес-конференції у овальному кабінеті він провів телефонні переговори з президентом Мексики Енріке Пеня Ньєто. Енріке, скоро увидимся. Думаю, у нас состоится официальная церемония подписания. Это одно из крупнейших торговых соглашений США, возможно, самое крупное. Удивительно, что наши стороны смогли о нем договориться. Дональд Трамп також сказав, що незабаром почнуться переговори з Канадою. Вона теж входить у НАФТА в її первісному вигляді. Якщо угоди досягти не вдасться, США загрожують ввести мита на імпорт канадських автомобілів. Они взимают почти 300% пошлин с нашей молочной продукции. Мы не можем этого допустить.
Самый простой путь – ввести пошлины на их автомобили. Мы получим огромное количество денег, но мы дадим им шанс заключить, возможно, отдельное соглашение, а, возможно, оно будет включено в это. Дональд Трамп вважає, що нафта, яку створили ще в 1994 році, катастрофічно невигідна для американської промисловості, особливо автомобільного сектора. Тим часом президент Мексики висловив надію, що Канада приєднається до договору, зробивши його тристороннім. І esperemos que muy pronto. Давайте надеяться, что скорый подобный договор утвердят во время переговоров между Канадой и США. И это в ближайшие дни позволит нам формально утвердить зону свободной торговли между Мексикой, США и Канадой. Канада нещодавно оголосила, що укладе новий договір тільки в тому випадку, якщо він буде вигідний для неї. Вагітна венесуелка Анхія втекла до бразильського міста Боавіста, щоб народити дитину в нормальних умовах. У Венесуелі тепер такої можливості майже немає. У Україні не вистачає медикаментів, лікарі звільняються через мізерну зарплатню. Конечно, в Венесуэле все наладится, но пока этого не произошло, беременным, а также матерям с маленькими детьми очень сложно. Здесь у меня хотя бы есть работа, я мою окна. Мне нужно позаботиться о дочери. Марія Тереза втекла до Бразилії 5 місяців тому. Вона пройшла 800 кілометрів і нещодавно народила доньку. Я уехала, потому что там не хватает еды и всего остального, работы не найти. Я не смогла бы обеспечить ребенка и поехала в Бразилию, чтобы у него было лучшее будущее. Таких історій, як у Марії Терези, десятки. Там, в Венесуэле, я ничего не могу дать ребенку, а здесь можно получить все необходимое. За небольшие деньги я могу многое купить для малыша. Именно об этом беспокоится мать. Вагітні венесуелки кинулися в бразильський штат Рорайма у 2016-му. Того року тут народилося майже 300 венесуельських дітей, наступного – уже 560, а у першій половині нинішнього року – 570. Тим часом масовий приплив венесуельських мігрантів викликав безліч проблем у прикордонному бразильському штаті. Зростає злочинність, процвітає проституція, поширюються вірусні хвороби. Тільки в Боавіста оселилося 3 тисячі венесуельців. На початку серпня федеральний суддя Рорайми закрив кордон для венесуельських біженців, щоб впоратися з міграційною кризою. Однак Федеральний апеляційний суд рішення скасував. Проти закриття кордону неодноразово виступав і президент Бразилії. Венесуельці втікають за кордон через соціально-економічну кризу. Соціалістична лінія управління економікою викликала в країні гіперінфляцію і дефіцит товарів першої необхідності. У Національному банку України розраховують, що приїзд місії Міжнародного валютного фонду матиме позитивний результат, і Україна вже до кінця осені отримує транш від МВФ обсягом близько 2 мільярдів доларів. Про це повідомив заступник голови НБУ Олег Чурій. Він додав, що це також відкриє можливості для співпраці з іншими міжнародними фінансовими організаціями та отримання ще 1,5 мільярда фінансової допомоги. Олег Чурій також сказав, що після цього Україна зможе вийти на ринок євробондів та розмістити їх на приблизно 1,5 мільярда доларів. Головний сервісний центр МВС відкрив дані про реєстрацію транспортних засобів в Україні. Відсьогодні вони доступні на порталі data.gov.ua. Про це повідомив начальник головного сервісного центру МВС України Владислав Криклій. Він також повідомив, що на основі відкритих даних створено онлайн-сервіс, який дає можливість отримувати інформацію про автомобільний ринок. Завдяки йому можна порівняти дані про реєстрацію транспортних засобів за регіоном, датою випуску, а також маркою, моделлю, обсягом двигуна, типом палива і кольором. Він додав, що онлайн-сервіс не містить конфіденційної інформації. Інформацію на ресурсі планують оновлювати щомісяця. У цьому селищі в індійському штаті Західна Бенгалія трапився погром і влаштували його слони. Неочікувані гості з джунглів пошкодили стіни будинків і увірвалися в місцеву школу, перевернувши там усе догори дном. Місцеві жителі кажуть, що слони прийшли вночі. У будівлі школи вони знайшли те, що шукали – рисове зерно. Дело в том, что здесь живет 50-55 слонов, и им нужно много еды. Сейчас в полях нет урожая, посадили только зеленый корм, поэтому им не хватает еды. Они идут к домам и пытаются найти пищу.
Они находят зерно, ну і в этом процесі повреждають много домов. Цього разу обійшлося без жертв, проте такі навали можуть бути дуже небезпечними. Тільки цього року від нападу слонів у Західній Бенгалії загинуло 6 людей. Департамент лісового господарства виплатив родичам жертв грошові компенсації. І останніми роками таких атак дедалі більше. Лісничі кажуть, що слони частіше контактують із людською цивілізацією і менше її бояться. Їхнє природне середовище проживання знищують, тому вони і йдуть на території, де живуть люди. Швейцарське містечко Соншо стало місцем проведення фіналу світового чемпіонату з парапланеризму. Спортсмени проробляли в повітрі небувалі трюки. І все це над мальовничим Женевським озером. А швейцарські Альпи стали ідеальними декораціями для цього видовищного чемпіонату. Це був 10-й фінальний етап світового чемпіонату Acro World Tour. Повороти, сальто і спіралі. Поспостерігати за віражами зібралося приблизно 29 тисяч глядачів. Найкращі результати показав іспанець Орасіо Лоренс. Він ідеально виконав усі трюки і забезпечив собі перше місце також і в загальному заліку. Першою серед жінок стала француженка Клер Меркуріо. Однак у загальному заліку вона лише 18-та. Крім парашутистів, глядачів також розважали дивовижними польотами у вінгсьютах. Перші кроки під прямими променями сонця. Два дитинча ягуара знайомляться зі світом у просторому вольєрі Венесенського зоопарку в Парижі. Малюки народилися 7 липня, а тепер достатньо підросли, щоб з'явитися на публіці. Она очень нежна с детенышами, и это так трогательно. Мы привыкли видеть ее в обществе самца Арамиса и хорошо ее знаем. Но вот мамой видим впервые. Малюків звуть Ленка и Алоха. З віком їх вага може досягти 100 кілограмів. Мы почти не трогаем детенышей, о них заботится мама. У нее очень утомительная работа. Иногда смотрю на нее и кажется, что она уже устала. Однако она продолжает заботиться о них очень хорошо. Вперше гості зоопарку побачили трьох дитинчат Фоси і сімейства мадагаскарських вівер. Двох самців назвали тілою Махне, а самицю Саканія. Они не из семейства кошачьих, просто они похожи на кошек из-за вытянутого гибкого тела и очень длинных хвостов. Они любят находиться на деревьях, очень хорошо лазят и прыгают с ветки на ветку. Фоси народжуються сліпими, беззубими і безпорадніми. Дорослі хижаки важать до 15 кілограмів і живуть 17-20 років. Ці тварини належать до виду, що зникає. Вихованка Шенбрунського зоопарку панда Ян-Ян захопилася живописом. Можливо, вона ще не досвідчена, але, безсумнівно, найчарівніша художниця у Відні. Увидев кисть впервые, она очень заинтересовалась, потянула ее к себе, понюхала и попробовала на зуб. Поэтому мы используем только натуральный материал – кисти из бамбука. Потом она узнала, для чего нужна кисть, что ею делать. Она справляется отлично. Доглядачі зоопарку вважають картини Ян-Ян унікальними. У США теж є панда-художник. Але, якщо можна так сказати, техніка створення малюнків у неї інша. Ян-Ян малює тільки чорною фарбою. Мы решили, пусть картины будут нарисованы черным, потому что сами панды черно-белые. Картины выходят разные. Иногда они игривые, все зависит от ее настроения. Иногда рисунки очень спокойные, и краски на них немного. 18-річна панда-художниця створила вже 100 малюнків. Їх виставило на продаж. Кожен коштує 490 євро. Справжність автора підтверджує спеціальний сертифікат. Ці картини, звичайно, не можна вважати шедеврами. Їхнє призначення – зібрати кошти на ілюстровану книгу про панд Шенбрунського зоопарку. У 2016 році Ян-Ян народила двох ведмежат. Тоді вона теж відрізнилася від своїх родичів, бо залишила собі обох малюків. Зазвичай панди дбають тільки про одне – найсильніше. Проте Ян-Ян вигодувала дитинчат самостійно, без допомоги людей.